Розслідування пожежі в психіатричній лікарні на Воробйова. Людині, яка палила матраци біля чоловічого відділення центру, оголосили про підозру в умисному підпалі. Про це повідомив начальник обласної поліції Олег Бех. Мова йде про першу пожежу у медзакладі на Слободці, яка сталася 16 квітня. Тоді ніхто не постраждав, усіх співробітників та пацієнтів встигли евакуювати. У нас було два відділення, як ви пам'ятаєте, четверте і сьоме. По умисному підпалу, по четвертому відділенню, вчора була оголошена підозра людині, яка підпалювала там матраси, в результаті чого виникло займання. Щодо другої пожежі у психіатричній лікарні на Воробйова, яка забрала життя шістьох людей, за словами Олега Беха, слідство ще триває. Його результати анонсують вже на наступний рік. Зазначимо, ця пожежа сталася у медзакладі увечері 10 червня. Спалахнула одноповерхова будівля 7-го відділення. Попередньою причиною загоряння вважається занесення вогню ззовні.